У 2023 році перерахунку підлягають пенсійні, страхові виплати, мінімальні пенсії по інвалідності колишнім військовослужбовцям, чорнобильцям та деяким іншим категоріям пенсіонерів. В середньому розмір пенсії підвищено на 20%, мінімально від 100 до максимальних 1500 гривень. Перерахунки провели автоматично в залежності від стажу та зарплати, яка є в пенсійній справі отримувача на момент перерахунку. Вперше влада обмежила максимальну індексацію. Максимального рівня індексації, тобто 1500 більше люди не отримали. Постановою Кабміну з 1 квітня передбачено також збільшення рівня пенсій працюючим пенсіонерам. Будуть підлягати пенсійні виплати працюючих пенсіонерів, які мають право на перерахунок пенсій, тобто відпрацювали 24 місяці на 1 березня поточного року і не зверталися за вказаним перерахунком. Перерахунок буде проведений з 1 квітня, як я сказала, але після находження і сплати страхових єдиного внеску за перший квартал 2023 року. Тобто перерахунок буде проведено пізніше, але з 1 квітня. На особові рахунки працюючих пенсіонерів доплата надійде вже у червні, а з 1 липня підвищать пенсії держслужбовцям, співробітникам правоохоронних структур та науковим працівникам. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.